Доброго вечора, 20.30. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Інформаційний випуск вівторка, 18 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про такі події і теми дня. Понад 16 тисяч правопорушень зафіксували в Хмельницькому та області за рік роботи трукам – лазерного пристрою для вимірювання швидкості автомобіля. Зіньківчанин Олексій Левицький у підвалі купленого під бенкетну залу будинку розкопав підземелля та водить туди на екскурсії туристів. Реквіємом Джузеппе Верді відкриється 11-й міжнародний фестиваль камерної музики в Хмельницькому. Понад 16 тисяч правопорушень зафіксували у Хмельницькому та області за рік роботи трукам – лазерного пристрою для вимірювання швидкості автомобіля. Про це розповіла інспектор роти номер 4 батальйону патрульної поліції Хмельницької області Марія Брилко. Чи зменшується через пристрій кількість водіїв, котрі перевищують швидкість руху, та чи довіряють йому водії – дивіться в сюжеті. Це відрізок дороги на вулиці Західноокружній, що у обласному центрі. Трукам фіксує 74 кілометри на годину. Водій перевищив допустиму можливу швидкість на 2 кілометри. Рухали зі швидкістю 74 кілометри. Олег Коломієць розповів, що його вперше за 30 років водійського стажу зупинили працівники патрульної поліції. Каже, зазвичай дотримується визначеної швидкості. Оскаржувати протокол поліції не планує. Не довіряю, можуть. Любий прибор може давати якісь погрішності. Я не порушував. Там на 2 кілометри. Я не рахую, що це таке порушення. Зараз на даному місці мною, інспектором патрульної поліції, ситником Олександром Леонідовичем, буде розглянута справа стосовно вас. Розгляд справи проводять одразу на місці. Водію зачитують права, передивляються відеодоказ. Далі виноситься постанова. Розглянувши відеодоказ, я приймаю рішення для винесення на вас постанови. Розмір штрафу буде складати 255 гривень. Сплатити штраф водій може на місці. В кожному авто патрульної поліції є мобільний термінал або в будь-якому відділенні банку. Для сплати дається термін 15 діб. Поліцейський роти номер 2 пояснив, що навіть якщо водій перевищив швидкість на 1 кілометр, прилад фіксує це порушення. На даній ділянці дороги допустима швидкість, як в будь-якому населеному пункті, 50 кілометрів. Також допускається плюс 20 кілометрів, тобі ж дозволяється їхати 70 кілометрів, і ще плюс дається 2 кілометри на похибку на даний прилад рукам. Тобі ж, якщо 73 кілометри водій їде, це вже є порушення. Трукам фіксує автомобіль та номерні знаки, каже Олександр Ситник. Бувають і випадки, коли водії сперечаються. Звертаються люди, кажуть, що а можливо ви не мій автомобіль зафіксували. Ну, даний прилад він не може зафіксувати два автомобілі. Тобі ж, тут працює лазер. Якщо я навів на один автомобіль, цей автомобіль я маю довести лазером до місця зупинки. Всього у Хмельницькому та області від 11 лютого 2019 року працює 3 лазерних пристрої трукам, розповідає інспектор патрульної поліції Марія Брилко. Від початку 2020 року патрульними поліцейськими було зафіксовано понад 700 випадків перевищення швидкості. Марія додає, що кількість правопорушень знизилась. Один трукам використовується у обласному центрі, інші два – на автодорогах державного значення. В місті Хмельницькому працюють на вулиці Західноокружній та на східному під'їзді до міста. Також на автодорогах саме напрямок М12 та Н03, це в нас Тернопіль-Вінниця та Чернівці-Хмельницький. Для контролю швидкості автомобілів обрали вулицю Західноокружну, що знаходиться в межах міста. Марія додає, зазвичай тут найбільше порушників. Якщо перевищення йде на 20 кілометрів більше, це правопорушення за частиною 1 статті 122 КУПАП. Відповідальність 255 гривень. Якщо порушення більше на 50 кілометрів на годину, то це в нас частина 3 статті 122, 510 гривень. Якщо людина не згідна з постановою, має 10 днів на оскарження, додає Марія Брилко. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Чемравецька райдержадміністрація отримала нового очільника. Відповідне розпорядження, датоване сьогоднішнім днем, підписав президент України. Очолила райдержадміністрацію Юлія Андрущенко. За словами начальника управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інни Михайлової, до призначення вона обіймала посаду головного спеціаліста одного з відділів обласного департаменту соціального захисту. У декларації за 2018 рік Юлія Андрущенко вказала, що володіє однокімнатною квартирою площею 32 квадратних метри в обласному центрі. Її заробітна плата за рік склала 130 тисяч гривень.
Цінними паперами чи корпоративними правами не володіє, авто не має. Інформації про членів родини у декларації чиновниці немає. Зіньківчанин Олексій Левицький у підвалі купленого під бенкетну залу будинку розкопав підземелля. Вивіз звідти, каже, не одну вантажівку сміття, вичистив підземні ходи, подекуди реставрував склепіння. Тепер, коли в його закладі громадського харчування обідають іногородні, водить їх на екскурсії в зіньківське підземелля. Чоловік розповів, мріє, аби через його старовинний населений пункт з пам'ятками історії, архітектури пролягав туристичний маршрут. На його думку, це зробило б громаду села Заможною. Як громада залучає туристів до невеликого селища на Хмельниччині – дивіться далі. У підземелля спускаємося сходами прямо з закладу громадського харчування Олексія Левицького. Якщо від того підлоги верхньої до цієї підлоги – це 8 метрів глибина. Я був в Печерській лаврі, то там мощі стояли в таких от нішах, як отут, отут. Може, і тут було щось. Підземелля з кількома розгалуженнями, каже Олексій Левицький, вичищали від сміття, реставровували, приводили до ладу протягом року. Розчистили дві зали і довгі коридори. Зупинилися на цьому місці, розповідає чоловік. Саме тут, на поверхні, за його словами, починається одна із зіньківських вулиць, на якій неодноразово утворювалися провалля. Дуже багато. В центрі от Зінькова водій залишив КамАЗа. Приходить КамАЗ, стоїть отак, в ямі. Олексій Левицький, коли в його барі обідають туристи, водить їх у підземелля на екскурсію. Би це все відновити і це все зробити, був би Зіньків один із центрів туристичного маршруту. Вхід до підземелля, розповідає корінний житель Зінькова, знайшов одразу. Войнушки гралися тут по цих підземеллях. Говорили, що це всі хати, які в Зіньківі були построєні, з'єднані одні з другими підземними ходами. У цьому Олексій Левицький переконався, один із підземних коридорів під колишньою Зіньківською поштою, на місці руїн якої підприємець збудував свою бенкетну залу, веде через дорогу до будинку, де мешкав місцевий равин та його помічники. Тепер споруда захаращена, хоч і має власника. Називається архітектурна спадщина, розумієте? Все валиться, все розвалюється, але ти не маєш права там нічого робити, тому що тебе зразу ж кнухтю приставлять. За розвиток туризму в Зіньку вчителі НВК, дві з них – сестри Галина Бернацька і Валентина Когут. Переконана у тому, що ці пам'ятки архітектури, які у нас є, вони збережені, вони вартують того, щоб до нього на них приїхали подивитися. Це був форпост перед Європою. Що стосується Свято-Михайлівської церкви, то, напевне, вона сама про себе говорить, що це сьогодні не залишилось на Поділлі, вона єдина. Костел Святої Трійці. Галина Бернацька започаткувала в НВК гуртки зіньківських народних ремесел, писанкарства і гончарства та разом із Валентиною створили клуб хранителів історії Зінькова. Вихованці є і учасниками Малої академії наук. Не раз писали про Зіньків, про традиції Зінькова, про історичні пам'ятки Зінькова. Є призерами республіканського конкурсу екскурсоводів. За кілька місяців роботи клубу школярі дослідили до десятка тем про історію Зінькова, про його сакральні споруди, ремесла, побут. Дві одинадцятикласниці посіли друге місце у всеукраїнському конкурсі юних екскурсоводів у Тернополі. Ми розповідали про історію нашого Зінькова, про культуру. Сьогодні Юлія Яворська одягнена в старовинний жіночий одяг Центральної України з суто зіньківськими помаранчевими коралями, каже Галина Бернацька. Це намисто, яке було в кожної, яка передавали в спадок, яке купували, яке дуже дорого вартувало, яке зберігало, яке свідчило про статки і родини, і дівчини. Ще одна призерка конкурсу екскурсоводів Івана Цісар обрана в зіньківську традиційну сорочку, поквітчену синім і зеленими нитками. Дівчата з іншими членами клубу «Хранитель в історії Зінькова» сьогодні покликали громаду села, щоб розповісти про кількамісячну роботу і свої досягнення. Вирішили показати вже у нашій школі. Також ми долучили жителів із Зінькова, старших за віком. Старші за віком жителі села з ансамблю «Зіньківчанка» ідею туристичного розвитку села підтримали, співали пісень. Його найстарша учасниця, 91-річна Олександра Матковська, станцювала. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Реквіємом Джузеппе Верді відкриється 11-й міжнародний фестиваль камерної музики «Хмельницький камерфест». Учасниками концерту відкриття стануть академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії та чоловічий хор ансамблю «Козаки Поділля». Також серед запрошених – Галицький академічний камерний хор, зразковий дитячий хор «Подільські солов'ї» та солісти львівської опери. Диригентом дійства стане італієць Лоренцо Кастріота. –
Це друга репетиція Академічного симфонічного оркестру під керівництвом італійського диригента Лоренцо Кастріота напередодні відкриття міжнародного фестивалю. Музиканти грають реквієм Джузеппе Верді, каже художній керівник Академічного симфонічного оркестру Тарас Малик. Ми всі знаємо, що 20 лютого – це день пам'яті героїв Небесної Сотні. І буде виконуватися один з найвеличніших творів італійського композитора Джузеппе Верді, його реквії. Дуже знаково, що диригувати цей твір буде італійський фахівець, один з найкращих фахівців по Верді, який, як правило, диригує всі його опери в Європі і в Туреччині, де він працює. Лоренцо Кастріота. Тарас Малик додає, твір потребує розширений склад оркестру, тому у відкритті фесту братимуть участь запрошені виконавці. Чотири солісти, які будуть виконувати партії, це є провідні солісти Львівської національної опери. Також буде хор, Галицький камерний хор, який буде виконувати партію. Також будуть наші місцеві хори, це Подільські солов'ї, це хор Молодість музичного училища, також хор козаків Поділля. Маестро Лоренцо Кастріота каже, для відкриття фестивалю реквієм Джузеппе Верді є дуже знаковим твором. Цей твір є дуже знаковим і історії музики для самого Верді, тому що він був написаний в пам'ять про видатного поета Манзоні. Після реквієма Моцарта дуже складно композиторам писати схожі твори, тому що Моцарт писав дійсно шедевр. Але Верді це вдалося, і він поєднав в цьому творі риси ораторії і опери. Диригент Лоренцо Кастріота працює з академічним симфонічним оркестром Хмельницької обласної філармонії вже вдруге. Насправді мені дуже приємно працювати з цим оркестром, тому що цей твір саме реквієм. Він вимагає дуже потужного звуку струнних інструментів, і саме це знайшов я в цьому оркестрі. Цей оркестр володіє добрими навиками східної школи струнних інструментів, коли струни звучать дуже потужно і повно. Саме це мені дуже подобається в цьому колективі. Я всього лиш тільки керую і роблю якісь поправки по музиці, по темпах і так далі. І технічний матеріал є готовий. Відкриється фестиваль 20 лютого о 19 годині. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Знайшла господарів 17 котам військовослужбовиця Оксана Анудіна. Більшість з них жінка привезла з війни на Сході. Добровольцем у 2015 році пішла на війну на Сході України. Там була командиром війська, допомагала військовослужбовцям, а також місцевим жителям. Свої історії жінка розповість у виставі «Монологи війни жінки», прем'єра якої відбудеться 20 лютого в театрі імені Михайла Старицького. Про це розповідає автор ідеї та режисер-постановник проєкту «Монологи війни» Володимир Павловський. Каже, сценарій побудований на монологах жінок, дотичних до війни на Сході України. Додає, генеральним медіапартнером проєкту, як і минулого року, став Суспільний мовник «ЮА Поділля», який робить телевізійну версію проєкту. Наша кореспондентка Анастасія Збродова поспілкувалася з Оксаною Анодіною. Що розказала жінка про війну, яку побачила вона? Дивіться далі. Пунктуальна, не пам'ятає, коли одягала сукню, любить військову форму та провела дитинство з хлопцями. Так про себе каже військовослужбовиця Оксана Анодіна. Вона добровольцем пішла воювати на схід України. Жінці дали позивний «Мама». Я привезла з собою 44 бійці. П'ятеро плюс-мінус мої однолітки, один з них батько 9 дітей, решта мої діти. От. І поскільки там уже на той час був батя, оце ж у нас сапер-мінер, то вийшло, що треба ще й маму. Оксана Анодіна розповідає, не перерахувати усіх подарунків, які дарують на згадку військові чи волонтери. Серед них книги, іграшки, шеврони, подушки та ляльки. В червоному жовтні зараз сутене жінка організовувала патріотичні акції. Ми зробили дуже велику акцію «Схід і захід разом». Діти з Вінницької області, з Рівненської, з Хмельницької писали листи і слали дітям адресні такі посилочки. По-перше, всі запрошували в гості їх. Щоб вони приїжджали на канікули. По-друге, вони казали, що вони за них переживають дуже, вони розуміють, як їм важко, як їм страшно. Переодягнулася Оксана Анодіна, Святого Миколая та роздавала на Сході дітям подарунки. Тоді в Трьохізбинці перший раз в житті взагалі зробили свято Миколая. Діти не знали, хто такий Миколай. Зробили таке свято разом, школа готувала концерт, програму, і запросили малишню садочку.
дитячого, то діти от сиділи, вони дивилися, вроді би як радіють, да, але в очах у них, от вони йшли з такими оберемками подарунків, а очі все рівно сумні, з болем таким, і якби через те, що вони знають, що зараз от у них свято, а через 15 хвилин можуть почати просто обстріл. Жінка працювала на посаді заступника керівника військово-цивільної адміністрації з безпеки і громадського порядку, розповідає, розподіляла гуманітарну допомогу, яку надсилали для малозабезпечених, та в 2016-му зайнялась благоустроєм сіл. За свої кошти накупляла оце квіток, накупляла жовто-блакитної краски, ну, синьої і жовтої краски. І в мене поїхала, в нас лісництво там було, набрала ялинок, ми зробили, приїхали в мене друзі, зробили там дитячий майданчик, зробили заборчик, договорилася з лісництвом, дали нам доски, все, пофарбували то все в жовто-блакитний колір, засадили жовто-блакитними квітками. І я ходила, я раділа, як сєпари скріпя зубами. Красять цією фарбою, блін, ці забори, це все для того, щоб отримати цю або гуманітарку, або, от, ну, або кошти якісь. Оксана Анодіна виховує сина та доньку. Каже, діти відмовляють від поїздок на схід. Вони мені завжди кажуть, що їдь додому. Я от зараз скажу, що я йду далі служити, а вони мені, на що тобі то треба, будь собі вдома. І там є люди, їх ти вже відслужила за багатьох. Хай ще підуть ті, хто не служив. Додає, війна не може пройти безслідно. Я в цьому році перший раз пішла в цивільний ліс на мирній території по гриби. І я ловлю себе на думці, що я йду по замінованому лісі. Тобто я ходжу, я сама з себе сміюся, що ну, я 1000 кілометрів від звідти, але я йду не так, як ми йдемо, да, свободно по лісі, а я йду, підняла ногу, подивилась, куди поставити. Зі сходу військовослужбовиця привезла більше 10 котів, один з яких проживає у неї і сьогодні. Жінка розповідає, мріє зробити притулок для котів, страусину ферму та зимовий сад. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск завершено. Всі, хто його готував, бажають вам мирного вечора. Зустрінемося завтра в ефірі Суспільного мовника. Я Поділя. До побачення.